Більше 50% родинного бюджету українці витрачають на придбання товарів щоденного вжитку. Але що саме криється під яскравими обгортками, чи контролюють торгові мережі якість товарів та як само, ми вирішили дізнатися у експерта мережі АТБ Маргарити Печериці, начальника відділу контролю якості продукції АТБ Маркет. Торгові сіті АТБ внедрені жорсткі стандарти качества продукції. Це перевірка поставщика, посещення підприємства, це вхідний контроль при поставках, температура, санітарне стан автотранспорту, средств, внешний вид товара и контроль продукции, непосредственно реализуемых на полках. Это сроки годности, наличие сопроводительных документов. Щодо заключення договору, торгова мережа перевіряє самого виробника згодом його продукцію. Відтак товар потрапляє на полицю, з якої щомісячно під час лабораторних досліджень перевіряють 350 зразків продукції. Особлива увага приділяється продукції власних торгових марок мережі АТБ. Найчастіше перевіряють продукти, які швидко псуються, молочні продукти, дитяче харчування. Щодня відбираються зразки продукції та направляються на дослідження. Основним нашим заказчиком є торгова сеть АТБ. Основное внимание, конечно, АТБ Маркет уделяет собственным торговым маркам. И вот за время сотрудничества, это более 2 лет, могу сказать, что данная продукция полностью соответствует нормативным требованиям, которые предъявляются к данной продукции. В АТБ Маркеті товар контролюється від транспортного засобу до корзинки покупця. Чимало етапів контролю знаходяться в зоні відповідальності конкретного магазину. Благодаря отлаженій системі контроля, логистики и взаимодействия подразделений, магазины всегда получают качественный и свежий товар. Наша задача заключается в том, чтобы выставить товар на полки, соблюдая внутренние правила компании АТБ. С этого момента свежесть, качество и товарный вид продукции находится в нашей зоне ответственности. Велика торгова мережа АТБ Маркет має власні склади, транспорт та лабораторії, внутрішні контрольні органи. Саме це і забезпечує високу якість продукції. Відтак, завдяки багаторівневій системі контролю, кожен покупець може бути впевненим в якості і безпечності продукції, яку купує.